І далі про розбудову доріг на Закарпатті. Важливо, аби автошляхи мали високі транспортно-експлуатаційні показники. Як повідомляє заступник голови Закарпатської ОДА Ігор Шинкарюк, для довготривалої служби доріг під час ремонту виконують усі етапи, які передбачені технологією. Дорожники укріплюють основу, встановлюють вирівнюючий шар крупнозернистого асфальтобетону та фінішний шар щебенево-мастикового асфальтобетону. У межах програми президента «Велике будівництво». Відновлення автошляху Р-21 «Долина Хуст» продовжується. За його словами, наразі підрядна організація ПБС у селі Сойми заливає шви мастикою з подальшою присипкою щебенем та ущільненням. Цей процес є важливим, оскільки саме на середині дороги, де відбувається стик двох полос шляху, найдовше зберігається волога.